вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події Дніпра, області та України. І знову на Дніпропетровщині була ніч нескінченних повітряних тривог і обстрілів. Окупанти вдарили по двох районах області. На Нікопольщині накрили з ракетних систем залпового вогню Червоногригорівську та Марганецьку громади. На щастя, минулося без жертв та руйнувань. Крім того, ворог поцілив по Широківській громаді Криворізького району. Ніхто не постраждав. А вчора протягом дня рашисти кілька разів хатили по Зеленодольській громаді. У Великій Костромці ворожі снаряди понівечили приватний будинок та лінію електропостачання. Електрику мають поновити сьогодні протягом дня. Ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Зазнала обстрілів Широківська громада, а саме населений пункт Кошове. Околиці населеного пункту Кошове. Влучання ствольної артилерії, перебита лінія електропостачання. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Ми як військова адміністрація, так знаєте, запровадили ініціативу. Ми зараз намагаємося людей з Нікополя розселити по громадам, які розташовані в глибині нашої території, для того, щоб люди могли елементарно поспати і трошки, скажімо, прийти в себе від оцих всіх нічних звуків і вибухів. 800 тонн соломи згоріли. Осколками пошкоджені всі корпуси агрокомплексу в Любимівській громаді. Водночас тварини, а в приміщеннях було зо 10 тисяч свиней, не постраждали. Про це повідомив представник сільгоспідприємства. Нагадаємо, 25 липня ворог завдав ракетного удару по Дніпровському району. Снаряди влучили у два ангари з сіном. Вогонь майже 20 годин приборкували 24 рятувальники та 6 одиниць пожежної техніки. На щастя, ніхто з людей не постраждав. В агрофірмі кажуть, збитки поки не підраховували, але одна тонна сіна обійшлася у 2000 гривень. Масштаби досить серйозні, особливо дивлячись на те, що це був більше, ніж на півроку запас соломи для пістивки. Для нас це досить критично, тому що зараз, враховуючи те, що дощі і те, що запас, на який ми розраховували, обмежений, це для нас досить критично. За 5 місяців війни Росії в Україні тривога на Дніпропетровщині лунала сумарно майже 18 днів. Такі дані наводять на порталі alerts.in.ua. Таким чином, наша область посідає 7-е місце в рейтингу найбільш тривожних областей України. За весь цей час пролунало 534 сигнали повітряної тривоги. Більше ніж на Дніпропетровщині сирени бентежили мирне життя мешканців Києва, Чернігівської, Запорізької, Донецької, Харківської областей. А очолює список найбільш тривожних областей – Луганщина. Сумарна тривалість сигналу повітряної тривоги там вже понад 115 днів. Визнати Росію державою-терористкою – з таким закликом вийшли українки з дітьми на акцію протесту в Чикаго. У ній взяли участь 352 людини, рівно стільки, скільки на момент ходи рашисти вбили дітей в Україні. Люди вбралися в одяг у білих кольорах, принесли із собою синьо-жовті стяги, тримали фото із загиблими від рук окупантів дітьми. А в декого з учасників акції були дитячі іграшки, залиті кров'ю. Мітингувальники вимагали підтримати Україну, засудити російську агресію, зупинити Путіна і визнати Росію країною-терористкою. Росія – країна-терористка, скандували і в німецькому Дюссельдорфі. Там серед містям пройшли майже 400 людей. Учасники ходи розгорнули 100-метровий прапор України і промовляли «Дайте Україні зброю зараз! Ні бізнесу з терористами!». Аналогічні протести планують провести у 25 країнах світу. Масштабна трудова реформа. Верховна Рада легалізувала фріланс та запровадила договірні трудові відносини фрілансерів та роботодавців. Про новації у прес-центрі відкритого розказала фахівчиня системи безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру Анастасія Юхименко. Вона зазначила, за новою трудовою угодою заздалегідь не встановлюють конкретний час виконання роботи та не прописують гарантії, що вона надаватиметься на постійній основі. Працівник виконує роботу лише за запитом роботодавця. Водночас роботодавець
науковець не може порушувати норми тривалості робочого часу – 40 годин на тиждень. Має надавати відпустку та виплачувати зарплату не рідше одного разу на місяць. Кількість фрілансерів у компанії не має перевищувати 10% від наявних трудових договорів. А ось фрілансер має право укладати необмежену кількість таких угод. У нас всі люди, які працюють як фрілансери, вони, на жаль, або знаходяться у тіні, або в кращому випадку оформлюють цивільно-правові угоди про виконання певних видів робіт. І мета цього закону – це легалізувати роботу на фрілансі і надати, узаконити правовідносини трудові. Нашим новим законом передбачено, що у разі укладення такого трудового договору на працівників поширюються всі абсолютні норми трудового законодавства. Тобто це і відпустки, і лікарняні, і будь-які соціальні гарантії, які пов'язані, наприклад, з вивільненням, з скороченням штату. Можна розраховуватися. Нацбанк України вирішив використовувати пам'ятні монети спеціальних випусків серії «Збройні сили України» номіналом 10 гривень як обігові гроші. Регулятори наголосили, зробили цей крок, зважаючи на численні побажання громадян, підвищення доступності таких монет, а також, щоб підкреслити ключову роль ЗСУ у захисті незалежності України. Номінал монети – 10 гривень, тираж кожного – 1 мільйон екземплярів. Зараз у серії 14 пам'ятних монет. Вони, зокрема, присвячені захисникам Донецького аеропорту, сухопутним та десантним військам, повітряним силам, прикордонникам. У фінустанові зазначили, монети із зображенням військової символіки та воїнів ЗСУ щодня нагадуватимуть мільйонам українців про захисників, які зараз на полі бою відстоюють право України на свободу. Тож НБУ планує розширювати тираж та кількість серій пам'ятних монет і випускати їх в обіг кілька разів на рік. Перевести дух, відпочити та не наразитися на небезпеку. Туристичний бізнес в Україні продовжує працювати навіть в умовах війни. Однак за певними правилами. Який маршрут обрати, а куди краще не їхати? Відправитись за кордон чи відпочити на батьківщині? Та що потрібно знати для цьогорічного туристичного сезону, розкажемо в сюжеті. 72 країни, сотні міст та тижні в мандрах. Таким було довоєнне туристичне життя в Євгена. Чоловік ледь не марив подорожами, постійно моніторив квитки та прокладав маршрути. Далекосяжні плани, власне, з кінця лютого до червня. У мене було 5 поїздок, які зірвалися. Це Азорські острови, Мадейра, Киргизстан і Ісландія. Власне, в Ісландію ми мали полетіти за 2 тижні, як почалась війна. Тому всі ці плани зірвалися. Натхнення та бажання на подорожі наразі немає, каже Євген. Усі думки з мандрівок перейшли на війну. Хочеться знаходитись саме тут. Тому, я вважаю, що от сталося, як сталося, тому ми маємо сприймати цю реальність. Зараз немає жодного бажання щось там бронювати, кудись там дивитись. Навіть по Україні немає цього. Максимум – це кудись в межах області. В умовах війни туристичний бізнес в Україні продовжує працювати, хоча й зменшив оберти. Пляжі, водойми, ліси та гори – таким звикли бачити літній відпочинок в Україні мандрівники. Оскільки морське узбережжя цьогоріч випадає з туристичних напрямків, туроператори радять планувати відпочинок ближче до гір або ж поїхати за кордон. Хоча цей варіант наразі найпроблематичніший, наголошують у турагентствах. Аеропорти у нас не працюють, як звісно, зараз, тому автобусные туры, Хорватия, Черногория, Турция. Но это долго, сложно, поэтому не каждому подойдет. Если говорить об авиапутешествиях, то это все страны, с которыми мы соседствуем. Молдова, Польша, Словакия. Ситуация с ценами. Цены стали выше, потому что, во-первых, если, вот как я говорила, автобусные маршруты осматривать, подорожало очень топливо. Это в первую очередь влияет на ціноопрацювання. Обираючи мандрівку в межах країни, варто орієнтуватися на місцевість. Адже через війну багато територій залишаються небезпечними. Утриматись варто від відпочинку на сході України. Зокрема, у прифронтових зонах, а також на територіях, які були чи залишаються під окупацією. Якщо ж ви все ж таки не готові відмовитись від мандрівки, розгляньте варіант відпочинку в більш-менш безпечних областях. Кожної людини в день є свій маршрут, так? Яким вона проїжджає і проходить. Хай вона задумається, що є на цьому маршруті, які будинки, які об'єкти.
і хай вона про них пошукає інформацію. Таким чином, по суті, її звичайні буденні справи стануть і тією самою екскурсією. Тому що, звісно, під час війни зараз організовувати екскурсії, проводити – це небезпечно. Але, тим не менше, навіть історія свого району може зацікавити, може відволікти від людину від цих подій. Звичайно, цьогоріч літня відпустка істотно відрізнятиметься через безліч нюансів, які принесла війна. Психологи ж зазначають, що планування відпочинку під час війни абсолютно нормальне, оскільки потрібно продовжувати жити. Та наголошують, люди, які не відпочивають, більше схильні до захворювань. Тому насамперед думайте про себе та своє здоров'я. А відпочиваючи, пам'ятайте про країну та тих, хто її захищає. Дар'я Пшнич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Українці – величний народ величної країни. Ми захищаємо мужньо свої кордони та боремось за свою свободу та незалежність щодня. Ми вистоїмо та обов'язково переможемо. Слава Україні!